Ми – рота територіальної оборони ЗОВ, міста Дніпро. Стали на захист рідного міста. Готові дати бій ворогові та захистити власні рідні вулиці. У 2014 році Азов звільнив Маріуполь та став на його захист. Сьогодні наш підрозділ у кожному місті України. Путінські війська мають намір забрати наші міста, але лише втратять свої власні життя. Wir sind das Weiße, Feindes Auge.